«Укрзалізниця» скасувала всі потяги до Криму. Відсьогодні поїзди ходять тільки до Новоолексіївки та Херсона. Далі пасажири мають добиратися хто чим зможе. Тим, хто вирішив здати квитки, гроші повертають. Перший потяг нового маршруту проведжала Наталка Калінка. Крим без «Укрзалізниці». Відсьогодні потяги, які їхали на півострів до Севастополя та Сімферополя, вестимуть пасажирів лише до станцій Херсон та Новоолексіївка. Дмитро на Новий рік збирався додому в Ялту. Сьогодні мав їхати. Квитки придбав за 20 днів. Тепер повертає. Я прийшов здавати білети, тому що приїхав тільки до Новоолексіївки і не знаю, що робити далі. Як мені добиратися? Либо матрас надувати через Сіваш, плити, либо пішком йти, либо які ще способи, може на машині, попутки. Але я сумніваюся, що як-то мене це все не устраює. Григорій теж здає квитки. Збирався в Сімферополь до онуків. Їхати до Новоолексіївки не хоче. Це деревня якась там на 50 кілометрах від границі, або в 30, яка різниця, возле Сіваша. Що далі робити? Хто там їздить і хто там ходить? Таксі? Ну, за таксі ви знаєте, скільки буде стоїти, скільки стояти на границі ще прийдеться пропускати. Це, до Нового року точно не успієш, тому смисла нету. Пішком пойду, да, через степи, через гори, з рюкзачком. Да. Ну, що мені залишається робити? Ну, може бути, ще і границю теж закроють, скажуть, ще і переходити не можна. Це я теж не знаю, може, тоді прийдеться обратно. Пасажирам, які купували квитки в касі, гроші повертають одразу. Дмитро купував через інтернет, йому доведеться почекати. В вашому випадку гроші повернуться на карточку. А чого це? Тому що ви купували квиточки по інтернету, розраховували з карточки. А через скільки повернеться вам? Пасажири обурюються, але ті, хто вирішив їхати, міркують, як збудувати маршрут. Пішки будемо добиратися. Ну а як по-іншому, бо не можеш ніяк добиратися. До Херсонської області, потім моя сестра візьме таксі і далі доїде додому до Євпаторії. Від учора заборонено також перевозити залізницею будь-які вантажі на півострів. Не їздитимуть з материка в Крим і автобуси. Наталка Калінка, Євген Чижик, Микола Чеботарьов, Перший національний. Транспорт в окупований Крим не ходитиме тимчасово. Шлях перекрили, щоб з півострова на материкову Україну під виглядом мирних жителів не проникали диверсанти. Так пояснив речник АТО Андрій Лисенко. Зараз дуже висока розвідувальна диверсійна робота проводиться, велика небезпека. І тому було прийнято рішення для посилення контролю і убезпечення мирних громадян від діяльності диверсійних підривних груп, зробити тимчасове перекриття шляхів з окупованої території на територію, яка контролюється українською владою. Ця міра, вона є тимчасовою, вона не буде постійно в такому режимі знаходитися.